Більше про ці перспективи ми поговоримо із Анною Маляр, заступницею міністра оборони України. Доброго дня, пані Анно. Слава Україні! Добрий день, героям слава. Скажіть, от не стільки список зброї, скільки терміни її поставки. Від Рамштайн 3 чекають погоджених термінів поставки. Чекають погоджених термінів поставки озброєння. Це запитання. На що нам можна розраховувати? На які терміни? Дійсно, зараз потрібно ставити питання про те, щоб були встановлені чіткі терміни, тому що кожен день зволікання таких поставок – це фактично життя українських воїнів, це життя українських людей, цивільного населення, це зруйновані українські міста. І зрештою, це, ну, як ми бачимо вже зараз, тимчасово окуповані території. І тому, на жаль, ми не можемо чекати дуже довго, тому що ситуація, по суті, дуже складна. І ми очікуємо на те, що наші західні партнери не просто зголосяться допомагати, як це вже є зараз, да, ця згода, але і будуть чіткі рамки часові, і це будуть найближчі терміни, і це буде саме та допомога, якої потребує Україна. Бо ми недаремно називаємо, що саме нам потрібно, тому що ми бачимо, чим і як воює Росія. І для того, щоб вийти на цей паритет, потрібні відповідні види озброєння. Скажіть, а чи можна з цієї схеми виключати Росію? Я маю на увазі, чи може вона якось нам завадити ці терміни розтягнути поставок цієї зброї? А Росія докладає всіх зусиль, щоб зривати постачання. У нас, ну, приміром, на початку цієї повномасштабної агресії, коли ще багато інформації у відкритий простір виходило про домовленості з іншими країнами, Росія користалася цією інформацією і зривала ці постачання. Так само на сьогодні працює російська агентура в різних країнах світу для того, щоб заважати навіть тим домовленостям, які вже є, щоб не відбулося саме постачання. Крім того, Росія на сьогодні докладає зусиль, щоб навіть там, де домовились, навіть там, де, наприклад, Україна вже заплатила за всю допомогу, або де вирішені всі там бюрократичні моменти, залишилось тільки транзит по територіях декількох країн, от Росія докладає зусиль, щоб цей транзит не відбувся там, територію тієї чи іншої держави. Ну, от, тому, безумовно, з боку Росія і йде серйозна протидія. І це зрозуміло, тому що їхня задача – знищити Україну. Скажіть, а що ми робимо, щоб протидіяти цій протидії? Які наші дії в цій ситуації? На сьогодні Україна використовує всі свої потужності і сили для того, щоб чинити опір Росії, як і в явних очевидних діях, те, що ми бачимо на полі бою, так і там, де працює агентурна мережа російська, там, де диверсанти російські працюють. Але треба усвідомлювати, що можливості, скажімо, по озброєнню, можливості по кількості там військовослужбовців – у Росії значно переважають. І яких би зусиль не докладала Україна на сьогодні, якою би професійною не була наша армія, без допомоги західних партнерів ми не зможемо виграти цю війну. І щоб нашим глядачам було зрозуміло, яким чином от відбувається допомога і скільки її вже надали. Бо ми дуже багато про це говоримо. Да? Від того, що Україна заявляла, що нам потрібно, ну, ми на сьогодні маємо приблизно 10%. Щоб було зрозуміло, що відбувається на полі бою. Україна в день витрачає приблизно 5-6 тисяч артилерійських снарядів, Росія витрачає їх в 10 разів більше. От вам, власне, цифри, які навіть не треба коментувати. Скажіть, а чи можливе в подальшому розширення географії допомоги для України? Хто ще може долучитися, можливо, до цього процесу? Ми на це сподіваємось, що це розширення відбудеться, тому що у нас велика війна не тільки для нас, як для України. Насправді, по кількості масштабах застосування людського ресурсу і зброї, це велика війна навіть в вимірі світовому. Тобто на сьогодні, для того, щоб допомогти Україні, потрібні сили багатьох країн.
Тому що навіть коли ми говоримо про кількість озброєння, яке нам потрібно, щоб ви розуміли, жодна країна самостійно не може надати весь цей арсенал, тому що це дуже великий обсяг. От настільки потужна зараз війна в Україні відбувається. Тому, безумовно, ми розраховуємо на те, що буде розширення географії країн, які нам допомагають. Ви мене чуєте, пані Анна? Все в порядку, вже є зв'язок. Скажіть, одна з найбільш обговорюваних таких тем – це зброя від Німеччини. Канцлер Шольц, приміром, весь час робить суперечливі заяви щодо поставок. От сьогодні сказав, що постачатиме нам найсучаснішу зброю. На вашу думку, коли чекати на ці поставки, особливо на самогітні гаубиці, ППО, що може завадити їх отримати знову ж таки? Тут дуже складно виступати пророком чи щось прогнозувати по термінах, тому що так само, як українська ситуація постійно динамічна і змінюється, ну, майже що півгодини у нас інша ситуація, так само і політична ситуація в Європі, взагалі в світі на сьогодні через вторгнення Росії в Україну, от та політика західна теж є надзвичайно мінливою. І якщо буквально ще в лютому березні західний світ був впевнений, що недовго Україні залишилося в них, там певна позиція була, то на сьогодні навіть ті країни, які намагалися відсторонюватися від цього, займати якусь нейтральну позицію або навіть залишитися в дружніх стосунках з Російською Федерацією, на сьогодні поступово вони починають займати іншу позицію, розуміючи, що загроза не тільки для України, а що насправді це загроза для всієї Європи. І ще трохи про мобілізацію хотілося б спитати. Чи немає у війську дефіциту кадрів? Чи багато українців ігнорують повістки? І чи є якесь підґрунтя для під фейками окупантів про те, що до ЗСУ вже нібито жінок призивають? Росіяни намагаються працювати на нашому інформаційному полі, але ніяких результатів вони тут не досягають. Тому що українці навчились вже дуже добре за самою інформацією вирізняти, ну, хто є автором. Да? Якщо є росіяни автором, навіть якщо вони це перекладають українською мовою, це по своїй суті і змісту зрозуміло, що це інформація, ну, є інформаційно-психологічною операцією. У нас не стоїть питання на сьогодні про мобілізацію жінок. Щоб було зрозуміло. І це не єдиний фейк з того, що запускає Росія. Ми щодня займаємося збором цих фейків і постійним їх спростовуванням. Щодо мобілізації. На сьогодні діє указ президента про мобілізацію. Є певна цифра, яку встановлює президент для головнокомандувача. Цифра, да, скільки потрібно мобілізувати громадян. Ця цифра, щоб було зрозуміло, звідки воно все береться. Це розрахунок, який здійснюється Генеральним штабом та головнокомандувачем по їхньому оборонному задуму і планах, скільки потрібно людей для того, щоб здійснювати ці задуми. Ми не можемо прогнозувати, що в цій ситуації буде завтра чи післязавтра, тому що питання мобілізації напряму залежить від ситуації на фронті. Станом на сьогодні мобілізація повністю відбулася за планами, тобто у нас ніяких, ну, несподіванок чи зривів, чи якогось масового ухилення немає. Тому, ну, свідомість громадян дуже висока, і люди, яких мобілізують, ну, може, є якісь поодинокі випадки, може, хтось їх там бачив в соціальних мережах, але насправді у нас суспільство дуже мотивоване на сьогодні. Озвучити ці цифри, про які ви казали, я так розумію, ви не можете, так? Ну, йдеться про велику кількість, про сотні тисяч. Добре, дякую вам за те, що приділили час для нас, для марафону. Я нагадаю глядачам, це була Анна Маляр, заступниця міністра оборони України.